Сьогодні поговоримо про таке. Переправа із ризиком. Міст, який з'єднує села Криворізького району, йде під воду. Міст – дамба між селами Тернуватка та Недаєвода. Зазвичай тут тихо і спокійно. Проте під час сильних злив проїхати, а тим більше пройти пішки тут, можна хіба що із сильним ризиком для власного життя. Боротьба з браконьєрами триває. Рейд провели на Карачунівському водосховищі. Він не мав права здійснювати свої дії, тому що в нього не було відповідних дозволів, які б йому надавали право здійснювати там рибний промисел або там, наприклад, посвідчення рибалки. Навідати чотирилапих волонтери завітали до центру поводження із тваринами. Привіт, хлопці! Привіт! Вони вас уже чекають. Детальніше про ці та інші події дня – далі. Я вітаю усіх. На Першому міському час новин. Добірка найактуальнішої інформації про події четверга просто зараз. У студії працює Наталя Болдинська. Педагогам більше грошей. У 2020 році зарплати вчителів шкіл та вихователів дитячих садочків зростуть. Про це заявила міністр освіти Лілія Гриневич на засіданні уряду. Чиновниця анонсувала підвищення заробітку від 20 до 70%. Мінімальний оклад молодого педагога становитиме 2,5 прожиткових мінімуми. Це приблизно 5,5 тисяч гривень. Відзначу, зараз вихователі дитячих садочків отримують трохи більше мінімалки – приблизно 4 тисячі гривень. Ця якраз проблема низької оплати праці вихователів дошкільних закладів, на яку і спрямована постанова, яку ми прийняли про зміну системи оплати праці. Тому що сьогодні вихователі мають фактично оплату праці на рівні мінімальної заробітної плати. Саме тому і була підготовлена ця постанова, яка передбачає зростання їхньої оплати праці значно в залежності від стажу. І це зростання є вилкою для всіх педагогічних працівників від 20 до 70%. Більше 3 мільйонів гривень для майже 2 тисяч криворіжців. Саме стільки планують виділити з місцевого бюджету для соціальних виплат городянам до кінця серпня. Серед них 24 сім'ї, де є діти з інвалідністю, вони отримають по 5 тисяч гривень. Для ліквідаторів Чорнобильської катастрофи з місцевого бюджету відшкодовуватимуть вартість проїзду авто та залізничним транспортом один раз на рік. Також більше 600 тисяч гривень виділять на компенсацію за тепло та водопостачання для тисячі містян. Загалом таку допомогу отримали майже 140 тисяч криворіжців. Підготовлено проєкт рішення на виплату матеріальної допомоги мешканцям міста у зв'язку з крутним матеріальним становищем, значними витратами на лікування. У серпні допомогу з міського бюджету отримають 552 мешканця міста на суму 1,1 мільйон гривень, з яких 320 чоловік на лікування. З початку року допомогу отримали понад 4 тисячі криворіжців. Інгулецький комбінат компанії «Метінвест» продовжує допомагати селам. У Широкому стартував капітальний ремонт єдиного палацу культури. Планують, що за декілька місяців свої двері відкриє сучасний і повністю оновлений палац для занять і проведення культурних заходів. А ще у селі Дем'янівка за підтримки комбінату вже встановили енергозберігаюче освітлення та поліпшили водопостачання. Більше про співпрацю інгулецького комбінату із громадами у сюжеті Олени Трунової. Це палац культури – творче серце Широківської громади. Тут же, як півстоліття, діти відвідують гуртки, розвиваються та плекають свої таланти. Тож багаторічна експлуатація позначилась на стані дому та приміщень. Вони почали руйнуватись, втратили естетичну привабливість. Та вже восени мешканці Широкого не впізнають свій дім культури. За підтримки інгулецького комбінату тут же розпочали масштабні ремонтні роботи. Працюють у нас 4 бригади, ремонт вітражей, утепление вентилируемых фасадов, тротуарная плитка и крыльцо у парадного входа. Работаем максимально быстро, работают хорошие специалисты. Планируем закончить к концу осени.
Голова сільради не приховує. Мріяли про оновлення рідного палацу культури. За допомогою звернулись до інгулецького комбінату, з яким співпрацюють не перший рік. За сприяння промислового підприємства у селищі вже відремонтували загальноосвітні та спортивні школи. Відкрили міні-футбольне поле, замінили освітлення. Ремонтні роботи ми своїми силами проводимо. Ну а фасадне здання це потребує мільйони гривень, тому ми звернули за допомогою. У нас таких коштів немає в селищній раді і не буде ще в ближайші роки. Тому завдяки нашій спільній співпраці з інгулецьким гірничо-збагачувальним комбінатом ми будемо виконуємо ці роботи. У Широківській та Карпівській громадах мешкає значна частина працівників інгулецького комбінату. Тож підприємство щорічно інвестує в розвиток довколишніх сіл задля комфорту місцевих жителів. Приміром, в Дем'янівці встановили сучасне енергозберігаюче зовнішнє освітлення, яке працює від сонячних батарей. Також силами НГЗК була очищена та відновлена робота єдиної водозабірної свердловини, яка постачає у селище воду. Пріоритетні напрямки роботи комбінат визначає спільно з мешканцями. То, що на сьогоднішній день реалізовано вже, це реконструкція таких важливих об'єктів спортивного назначення, дошкільного, школьних учреждень. Це приобретення автобусів для перевозки жителів Широківського району. Інгулецький комбінат і надалі допомагатиме селам. В найближчих планах – реконструкція підвісного мосту в Широкому, ремонт доріг, установка нового освітлення та благоустрій парків. Олена Трунова, Роман Кравченко, Перший міський. З одного берега на інший – з острахом за власне життя. Так живуть мешканці сіл Тернуватка та Недайвода у Криворізькому районі. І все через те, що під час сильних злив рівень води постійно зростає на декілька метрів і затоплює переправу. Потім її поверхня стає надзвичайно слизькою, і течія легко зносить не тільки людей, а й автомобілі. Чому проблема не вирішується, розкаже наш Олександр Фіфілатів. Міст – дамба між селами Тернуватка та Недайвода. Зазвичай тут тихо і спокійно. Проте під час сильних злив проїхати, а тим більше пройти пішки тут, можна хіба що із сильним ризиком для власного життя. Проте така ідилія тут не завжди. Це кадри, зняті на телефон мешканцями цих сіл під час сильної зливи, яка пройшла днями. Це дорога на Каштан. Ось така у нас дамба, яка затопила. Здесь проехать нереально. Это вот такая дамба у нас. Как поехать? Про нещодавню негоду нагадують зелені водорості, купи равликів та річний мул, який винесло на бетонну поверхню дамби потужним потоком. Місцеві мешканці кажуть, їхню переправу постійно затоплює під час сильних злив. І змиває течією не тільки людей, а й цілі автівки. Ось тут «Жигуля» штуки два, от тут, і ми, ну це верба, тут верби, так. Тут «Опеля» одного, змив «Опель» Вектора, в тому году. Тут слизьке таке, що ти що, оце тільки треба, якщо йдеш, то треба тільки йти оце між плітами, і ноги це ставиш між пліту, і так вдержується, щоб не, а так водою несе, ти що, сила така. Міст-привид – так охрестили цю переправу в Недайводській сільській раді. Адже по факту вона є, а ось на офіційних паперах її ніде немає. Збудували 60 років тому для потреб місцевого радгоспу, а оформити належним чином не спромоглися. Через це всі звернення до обласної та центральної влади залишились без відповідей. Суть проблеми в тому, що він був збудований без жодної документації, самовільно. Тому при банкрутстві бувшого радгоспа «Гвардієць», те, що було передані об'єкти, які були у них узаконені з документами, вони були передані на баланс сільської ради. І ви ж розумієте, що ми бюджетна організація, ми можемо вкладати кошти тільки в ті об'єкти, які в нас є на балансі. Цей міст не був переданий так, тому що не було на нього жодної документації. Зараз радгоспу немає, тож місцеві мешканці намагаються власними зусиллями підтримувати хоча б задовільний стан дамби, самотужки латаючи в ній дірки. Бо це єдиний автомобільний міст через ріку. І найближче знаходиться за 15 кілометрів звідси. Олександр Фефілатів, Роман Кравченко, Перший міський.
Боротьба з браконьєрами. Вранці 15 серпня співробітники Держагентства рибного господарства разом з громадським формуванням «СПИС» спіймали на гарячому рибалку. Чоловік знімав сітки підприємства «Карачунівське рибоводне господарство» без дозволу та документів. Інспектори кажуть, тут вже не вперше нехтують правилами вилову. Що загрожує порушникам, розповість Галина Ганзенко. Сергій Васильович, покажіть мені, будь ласка, документ, який вам дає право знімати сіті. Добре. Ну, у нас немає документу такого. Как бы, просто зараз жарко, попросили ребята, рибаки, зняти, тому що ну, опаздують ще. Не, как бы, вода теплая і чуть опоздали на роботу, попросили зняти дві сітки. А що? Це розмова рибінспектора з чоловіком, який тільки-но прийшов на човні з води. Все відбувається на території підприємства «Карачунівське рибоводне господарство», а чоловік представляється начальником безпеки. Каже, нібито знімав сітки замість співробітників, але не має на це право. Та от журналістам про себе розповідати нічого не захотів. Це ви сьогодні тут рибалили? Це вас підозрюють у браконьєрстві? Кого? Я рибалю? Я не рибалю ніколи в житті, ви що? На човні немає номеру, а таких на підприємстві не має бути. В самому ж судні знаходились два мішки риби з сіткою. Інспектори зателефонували до поліції. Він не мав права здійснювати свої дії, тому що в нього не було відповідних дозволів, які б йому надавали право здійснювати там рибний промисел або, наприклад, посвідчення рибалки. Особа спочатку стверджує, що так, він дійсно виходив на воду, так, він дійсно діставав сітки, так, дійсно, це човен, який йому належить. Але в ході з'ясування обставин особа починає перешкоджати, якби не йде на контакт і не хоче якби на себе брати відповідальність. Рибінспектори кажуть, вже не перший рік на підприємстві порушують умови вилову риби. Також зазначають, виловлюють її тут понад норму. А от підприємство це водосховище не зариблює. У них є перечень розрішених орудій лова, їх кількість, їх висота, їх длина. Все це не соблюдається. От сьогодні, в цей день, ми зафіксували на камеру вихід 9 баркасів на воду. По режиму їм розрішено 6. Не более того. То есть в режиме четко прописаны условия. Это зарыбить водоем, это сохранить рыбу и выловить, сдать ее вот на приемный пункт. Інспектори написали заяву до поліції. Якщо ж вину чоловіка доведуть, то йому загрожуватиме чималий штраф, а також відшкодування вартості ранкового улову. Галина Ганзенко, Олег Нікітін, Перший міський. Хто кого, тролейбус чи джип? 15 серпня близько 10 ранку на 95-му кварталі сталася аварія. На кільці зіткнулися громадський транспорт та позашляховик. Обидва рухались у попутному напрямку із соцміста у бік автовокзалу. Та на кільці іномарка при повороті не розминулась із громадським транспортом. В результаті аварії постраждала 62-річна жінка-пасажир, яка знаходилась у тролейбусі. Її із забоями госпіталізували до першої лікарні. Транспортні засоби отримали вм'ятини, обидва водії від коментарів відмовилися. Наші другі криворізькі танкісти успішно виступили на змаганнях на кращий екіпаж бойової машини піхоти. Вони конкурували із ще 8 командами-учасниками. Усі екіпажі виконували завдання із технічної підготовки в діях при озброєнні БМП і показали у цьому злагоджену роботу. Бійці майстерно водили машини та вправно і швидко долали смугу перешкод. І наостанок представники 9 бригад вправлялися у влучності стрільби з озброєння БМП. На усіх етапах змагань учасники запекло боролися за перемогу. У підсумку представники нашої бригади посіли друге місце, за що кожен учасник екіпажу отримав нагороду у вигляді 2000 гривень, кубок і грамоти. Нагородити кубком за друге місце у змаганні на кращий екіпаж БМП бойової машини. Та дипломом за друге місце у змаганнях на кращий екіпаж БМП.
печиво та сосиски. Зі смаколиками та гарним настроєм до центру поводження із тваринами навідались волонтери. Стільки уваги безпритульні чотирилапі давно не отримували. Спочатку чоловіки нагодували хвостатих сосисками, а пізніше – ще й дітвора смачним крекером. Ну і, звичайно, порцію прогулянок та міцних обіймів тварини теж отримали. Спостерігала цю милу зустріч Олена Трунова. Привіт, хлопці! Добрий день! Приїхали зі смаколиками? Да. Клас, вони вас уже чекають, пішли разом. А ось, смотри, видите? Иди сюда, иди. Хорошо. Звичайно, навіть цього величезного пакету сосисками не вистачить, аби пригостити усі 300 хвостатих, котрі знаходяться у центрі. Тому ці два чолов'яги вже планують свій наступний приїзд до чотирилапих. Кажуть, ті відчуття, коли робиш добро, не передати словами. Аби це зрозуміти, треба спочатку спробувати. Вирішив, знайшов, приїхав, покормив, як говориться. Ну і, мабуть, буду приїжджати по можливості регулярно. Так як, ну, крім нас, ну, ніхто мені не допоможе. Та на цьому радості для собак не завершились. Слідом після небайдужих чоловіків приїхали ще зовсім юні волонтери. Вони з організації, котра займається висвітленням проблем СНІДу та ВІЛу. А от у центрі поводження з тваринами вперше. Мы приехали сюда с моими друзьями, увидели, что собак очень много, и они одиноки, им грустно, а волонтеров очень мало, они физически не могут подарить им столько любви, сколько они заслуживают, и мы хотели бы обратить вообще внимание на проблему бездомных собак в Кривом Рогу. Прогулянка та смачний крекер пішов хвостатим на користь. Дивіться, які щасливі мордочки! Это очень важно приезжать даже сюда, в этот центр, да, просто для того, чтобы провести время с этими животными. Чтобы взять собачку, выгулять с ней, пойти немного, поиграть. Да, я понимаю, что не все могут взять это животное в квартиру, но каждый может приехать и вложить хотя бы частицу, сделать маленький вклад в отношении этих животных. Радіють від таких гостей і працівники центру, бо як волонтерів, які приїжджають до хвостатих, не так і багато, а вони ж усі заслуговують на увагу. Тож запрошуємо інших людей, які хочуть відчути добро, які хочуть привезти щось до нас, якісь смаколики до собак. Приїжджайте до нас в центр в гості, ми завжди раді, відкриті для всіх. Тож завітайте у гості і виберіть друзів, гарний настрій і рушайте в єдиний собачий прихисток у нашому місті. Приїжджайте, вони на вас чекають! Олена Трунова, Микита Бондаренко, Перший міський. На фінішній прямій на Криворіжців очікує рок-фестиваль «Залізна міць». Він відбудеться 31 серпня у Парку Героїв. Організатори розповіли, що ідея рок-фесту з'явилась більше року тому. Мовляв, круті гурти є, а от майданчиків для їхньої творчості не вистачає. Гості фестивалю матимуть змогу оцінити виступи таких бендів, як «Living Large», «Endorphin», «UR», «Royal Kid», «Генеза» та інших, посмакувати різноманітною їжею на фудкортах та придбати тематичні сувеніри. Давати можливість людям слухати гарну, якісну українську музику. Тому що ідеєю цього фесту є саме українська, авторська, українська музика. Тобто ви тут не почуєте іншої якоїсь музики. На нашому фестивалі будуть присутні 6 гуртів, будуть виступати. Це 3 гурти з Кривого Рогу та 3 з міста Дніпра. Такими були головні новини дня очима журналістів Першого міського. У студії працювала Наталія Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.